І 8. І ще 33 рази 8. І дороги, які ти так любиш. І пахне деревами, що втрачають листя. І чомусь роби. І вітер, що витягує з кишені останні гроші. І мости обернені на туман. І пусті возики на подвір'ї супермаркету. І антибіотики, а чай. І осінь, і ти. І голі люди на балконі. І осінь, і ти.